Ну і пішов їхній штурм, там танки, бетери і піхота. Як туман зійшов, танк почав працювати, прицільну планку поставив, вийшов, просто по ній вальнув. Ну, в їх ФПВ-шах за день бувало по 80 штук прилетало просто до обіду. Ми підпускаємо їх за 100 метрів, бачимо 100% ми їх кладемо. Новомихайлівка, березня 2024 рік. Прикордонники 6-го загону ПКШР виконують бойову задачу по обороні цього прекрасного населеного пункту. Естественно, разом з 79-ї бригадою. Трошки заспокоїлись, то можна і відосик зняти. От перші рази ми заступали, там ще чувствувалася якась така безпечність, нас там підсилення ставили. От поки вони, я не пам'ятаю, яке це число було, от по цій лінії оборони, це туман був, все, ну от вони вже війшли в село. І тут же пішли вже от такі бої, от реально, що от 5-10 метрів, буває навіть наверху в хаті під мичів в тому самому підвалі, в погребі. Так проходить штурм. І штурмуємо не ми, штурмують нас. Але тримаємо. Перші з честю. А яка в них там тактика? Як вони діють? М'ясні штурми. Вдень, вночі. Може навіть бути таке, що вони відправляють одну людину без броні, без каски, чисто з радійкою. Вона якби то лягає, десь ховається з якимось там плащом, щоб тепловізор не бачив. І може тупо лежати таку сутку, двоє, троє, слухати. Слухати, передавати інформацію в радійку. Що відбувається, що хлопці на наших позиціях говорять. Отаке. І за рахунок цієї інформації можуть просуватися. Так само він ж, як лежить, вичисляє позиції наших хлопців. Криють артой. Поки криють артой, ти не можеш висунутися. Це Перші два дня на цій крайній позиції, як ми були, вони кидали, як я кажу, своє м'ясо. Тобто цих зеків, тих форих і так далі. Бо там було три типи. Це без нічого, білі пов'язки, зелені пов'язки. І потім згодом, як показали, що їх ще є, вони передягаються в нашу форму, наші пов'язки клеять, ідуть до нас, типу, як свої говорять. Ну, це було більш по праву сторону, ніж у нас, таке зафіксоване. А вони як йшли, як я казав раніше, це перше м'ясо 2 дні, вони просто визначали наші позиції. От він йде 150 метрів, там я стою на позиції з другом, і ми просто їх відстрелюємо, він падає, вони втікають. Це ми визначали, що це м'ясо йде. А як заходили кадровики, вони нам давали прикурячки, але ми були в більш вигіднішій позиції. Ну, ми їх старалися вистрілюватися, але вони нам давали відповідку. Ми по їм, він присів, він по нам стріляє, бо м'ясо такого не робило. Ну і далі я знав, що от нас, ну, що мені сподобалося, як працюють наші оператори дронів. Він мене повідомив, що йде група. Я вже знав, з якої сторони. Ну і, можна так сказати, прийняв вже удобну для себе позицію. Вони йшли вже в колону, один за одним, там приблизно такого 3-5 метрів. Я підпустив першого до посадки, другий, в полі зору тільки з'явився третій. Я от завжди думав, що буде, от коли я, не то, що там бувало, щоб ми там насипали, там позиції, йдуть вони, це, я би сказати, не рахуєш, що ти вбив когось. Ну і я прицільно вів вже ще спочатку на одиночних, першого і другого я вбив буквально там на протязі 3-4 секунд, третього, і там почали працювати наші, опять же, як їх називається, міномети. Вони цю групу встановили, там їх було 8 чоловік. І вони відійшли там до своїх позицій, там далі стояла підбита їхня техніка, там БМДшки, от вони обично оттуда всі повзли.
Отак, отак. Ой-ой-ой. Ти кажеш, що доволі близько вони підбирались до вас. Взагалі чули, що вони говорять, що, можливо, в них до вас щось кричали? Взагалі, як вони поводяться? Як ворог поводиться? Ну, дуже багато моментів були. Вони промарували свій перехресток, бо їх там перехресток був за 150 метрів. Якщо він пішов прямо, він заходить до нас. Один сепар, він пройшов наших усі дві позиції, пішов до нас в тил. Це як я перший день ще на позиціях, бо перші дні ми були на позиціях. Потім нам по рації кажуть, там один бігає, гуляє по вулиці, зустріньте його, візьміть полон, або по ситуації, дивіться. Ми його зустріли, пакували, зав'язали, забрали до себе. Цей чувак, я не знаю, як його звати, я знаю, що він з Чувашії був. Він пішов суто за гроші, їм грошей не виплачують. Була аптечка, в аптеці було ці якісь шприци, непонятно які. Мало бути, як він нам казав, 2, але він одного собі вколов, щоб покайфувати, як він нам говорив. Ну, це ж наркота, я так розумію, знеболююче сильне. Ну, ніч нас пройшла без ексцесу. Ну і зранку повідомили, що готуємося штурм. Вони закидали димом. Це там, де моє кладбище було, і там така от між фермою метрів 500 поле. Ну і пішов їхній штурм, там танки, бетери і піхота. Опять же, ми там теж прицільно тримали, насипали туди. Там знали, з наших позицій у нас там була теж наші були, ну, звичники, і там теж наші прикордонники. Це було десь години-дві. Ми цей штурм знищили, на моїх очах я бачив хорошо, там 2 танка, бетер підбитий, добили. Це з артилерії? Так, да, наші сорти били. Ну, я не знаю, чи можна говорити касетами. Хорошо касетами їх добивали потім. Там, по суті, до останнього. Да, плюс поближе к укриттю. Дрон тоді не бачив, і ми, виходить, чули, але не бачили, де саме. Як туман зійшов, танк почав працювати. Я на емоціях просто бачив, що він стріляє по нашим хлопцям. Взяв одноразову, ми називаємо їх одноразка, АТ-4. Вийшов, настроїв, розібрав, прицільну планку поставив, вийшов, просто по ній вальнув. Я забігаю, питаю хлопців, попав, не попав, і в нас стояв на ПК чоловік, він був трохи на возвишеності, кричить попав. Я виходжу, виглядаю, бачу, та техніка від'їжджає, в неї щось в районі механіка водія горить, вона стояла правим бортом до мене, щось як то горить, і вона побуркала, заглохла, через секунд так 30, за неї виносять 2 виносять ще одного раненого. Наші хлопці з сусідньої позиції, і наш кулеметник почав по ним працювати, бо їх дуже було видно. Вони кинули того раненого свого, ті сховалися, і ранений там кричав і перестав кричати, скажімо так. Це ж дуже така, ну, м'яко кажучи, ефективна і страшна зброя. Да. Коли вдається її знешкодити, ну, для піхотинця, мені здається, це дуже такий момент цікавий. Ну, розуміючи, що ти, навіть візьмемо так, сам важиш кілограм 80, і ти влупив штучку, яка важить тонн 40-60, то ну, груда металу, да, тонн 40-60. Це ти просто, і тим більше, скільки вона коштує, який ти просто одна людина завдала збитків, скажімо так, а подивитися на те поле, там, де стояв той танк, чуть правіше, якщо, то там тої техніки, ну, десятками просто стоїть їхньої техніки підбитої. Танчик. Там от 3 бехи. Там. І там далі ще одна. Ну, в їх епівішах за день бувало по 80 штук прилетало просто до обіду. По 80? По 80 штук. Може навіть 80 це тільки коли ми рахували, далі ми вже не рахували, бо там десь через годину одна прилетить 2-3. Тобто там сотня могла бути за день? Могла бути навіть більше, ніж сотня. Це тільки, що ми чули, ще ж справа зліва. Це FPV-шки, це по одній позиції? Ні, це в нашу сторону по селі летіло. Ото вона 60, то сьогодні прилетів нам подарок, прилетіла зажигалка, розхуїла, там все, все горіло. Колоду вон вирвало, та то повний. Заряди от РПГ добре, що не здетонували, а то б ми там почкварилися, як ті кури,
Вони, я б сказав, клопоту приносять, коли вона летить в тебе. Коли вона летить десь далі, вона більш так на емоційному уровні грає. Тобто вона буває не раз кружать. Ми нічого не можемо не порухатися, не втікти, бо вона нас засічає позицію, засічає і може злетіти. А це, якщо вона кружиться над нами, це 2 секунди і вона вже може впасти біля тебе. Я так розумію, вам дуже допомагали дрони. Дуже. Це, якщо б не вони і не радійка, я б не вийшов звідти. Дуже там, ну, однозначно, це, як то кажуть, там, я не скажу, що фартовий, це тільки, мені кажеться, допомога Бога, що я оттуда взагалі вийшов. І 79-ї бригади. Да. І дуже сподобалося, як працюють їхні оператори і дрони. І наша оця арта, 120-ка. Чи то вони вже місця пристрелені, ну чітко буває, попадають прям красиво. Взагалі, як у вас співдія між прикордонниками і збройниками? Я б сказав, на 110%. Тобто рації одні ті самі були, ми передаємо, нам треба птічка. 5-7 маленьких, на 5-7 минуток, птічка прилітає, дивиться. Ми вже можемо там теж чаю попити чи перекурити спокійно. Ми вже бачимо, що вже на нами дивляться. 6-й. Прикордонний загін і 79-та. ДШВ. Дуже швидесенько забивають ленту до АГС. Дуже багато моментів. Птічка летить, каже, там за орієнтовно через 2 квартали, там 4 тіла йде. Ми вже поняли, ми вже напоготові, ми вже їх чекаємо. Ми підпускаємо їх за 100 метрів, бачимо 100% ми їх кладемо. Які це, не знаю, чи емоції, чи думки викликає, коли ти бачиш, наскільки вони от легковажно ставляться до людських життів, до свого особового складу? Коли тобі кажуть по ним працювати, то ти як то починаєш грати в тір. Але в загальному, що перша думка, яка приходить, звідки їх стільки людей, де вони їх беруть, що це ж не один раз таке було, а це повторюється день за днем. Отак. Вони пробують летіти з однієї сторони, з другої сторони, отакими групками. І просто саме перше питання, яке це, звідки їх стільки людей? Що вони так ідуть, і що ті люди, що вони їм кажуть, чи ж може щось їм дають, якісь, може препарати, не знаю, що вони просто летять тако вперед і все, під пулі.